Чекаю, шукаю свого чоловіка. Скільки ти сумкнути? Який зник безвісти ще в березні місяці цього року. Катерина з Летичівської тергромади приїхала до Хмельницького на акцію підтримки полонених «Поверніть героїв додому». Її чоловік, розповіла, на початку повномасштабного вторгнення служив у складі тероборони. Потім пішов на фронт. Був у найгарячіших точках, нині зв'язку з ним і з його побратимами немає. Дуже багато хлопців зникло, і ми хочемо хоча б їх знайти. Ми хочемо хоч би якось, хоч би хтось десь щось почує, побачить, може якось достукати, щоб хтось поміг і вернули їх додому. Знайшли хоча б. Вдруге приїхала на акцію Ганна з Ямполя Шепетівського району. Розповіла, її брата вважають зниклим безвісти. Вона ж думає, він у російському полоні. Нема зв'язку вже 7 місяців вже, то я і так його шукаю, приїхала. Постійна учасниця акції, хмельничанка Олександра, яка чекає чоловіка з полону, розповіла, наразі готується до акції, приуроченій річниці теракту в Оленівці, що стався в ніч на 29 липня 2022 року. Вночі, коли наші хлопці перебували в оленівських бараках, був підрив одного з бараку. Загинуло, ми не можемо знати точну кількість, оскільки жодна організація туди не допускається, але більше 50 військовополонених. Світ не відреагував. Рік пройшов, нам потрібно, щоб вони відреагували. Чим відрізнятиметься акція 28 липня від попередніх, які відбуваються в обласному центрі щоп'ятниці від 19 серпня минулого року, Олександра не каже. Сьогоднішня ж, за її словами, була звичною. Зокрема, понад 30 її учасників пройшли мирною ходою вулицею Проскурівською, скандуючи патріотичні гасла. Наступна акція «Поверніть героїв додому» запланована 14 липня. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.